Друзі, вітаю всіх на своєму сайті «Декоративний сад Півдня України». Я Скунченко Анжела, і ми з півдня Одеської області. Дехто просив показати, як зав'язався гранат. Ну, вже гранат є. Хочу сказати, що є і маленькі, і великі вже. Ось бачите, ось дві квіточки. Але це ось пустоцвіт, а це ось уже буде гранат. Ну, це вже самих останніх квітів. А тут вже ось гранатики є, бачите? Зав'язав є. Ну, він зав'язав. Ой, не знаю, вчора вдарила так пальця, вчора взагалі ходити не могла. Сьогодні вже так хромаю, шкульгаю. Бачите, є гранатики. Вон маленький справа, більший зліва. Тут ще є. Вон там зав'язані є, гранати будуть, вон там вдалині ще один. Є, позав'язувались, і тут ось наверху бачу є. Потім вже вони як зав'яжуться більше, крупніші будуть, буде краще видно. Ось гранатик, бачите, оце гранатик. Це ось пустоцвіти вже. Кокосик, тось, матросик, я тебе зараз погрибуся тут. Прийшов порядки наводить мені. Ось. Тут це гранатики висять уже. Будуть. Щось у нас небо так хмариться. Ой, господи, і палець, мізинний палець так вдарила. Напух, посинів тепер. Вчора взагалі по хаті її ледве передвигалася. Сьогодні що так? Хромоножка така. Тож гранати будуть. Ну, ми так держимо його, знаєте, він коли цвіте, дуже гарно виглядає. Ну, і ще коли вже висять самі плоди, теж дуже гарно. Коли вони вже такі червоні, визрівші, дуже-дуже гарно. Такі великі червоні кульки висять. Скажу, що у нас він зимує без проблем, все-таки не дарма ми південь. Ми його навіть вже останні роки перестали вкутувати, тому що зими геть теплі стали. Раніше вкутували, а зараз вже ні. І якщо ми раніше там, я його обрізала, дивилась, там верхівку обрізала, щоб він був нижчий, щоб ну, взимку, коли великі вітри, все-таки така велика, получалась така велика бандура замотана, щоб їх не здувало ці всі гілячки, то обрізали, не давали висоту рости. Зараз вже відпустили його, нехай собі росте, як хоче. Гранати бувають теж різні, різних сортів. Я собі ще купила один. Вірніше, я не купила, мені вислали, людина переплутала рослину, вислала мені гранат. Ну, так же він лишився, я лишила його кущем в городі. Цей ми підрізаємо. Ну, бачите, це їм все весною пустив, оце знизу стільки дає гілочок. Скажу, що гілочки дає всі від корня, не дає геть збоку. Це все йде від основного стовбура, ці прирости всі. Збоку він не дає. Я його живцюю. Живцюється він досить легко, так як всі рослинки, скажу, приживаємість дуже така хороша. Черенкую під бутилки на зиму або рано-рано весною. Є черенків, кілька там вкорінених мене просили. Ну, що скажу? Скажу, що хто хоче отримати, то доведеться з ним повозитися, поноситися, побігатися в кімнату з кімнати. Або держати його в маленьких розмірах кущиком невеликим, невисоким і вкривати. Тому що все-таки таскати його в горщику буде важкувато. Бо це як-не-яка деревина виростає велика. Шкідників, оце в цьому році тільки була тля перший раз за скільки років. У нас він, скажу, що в 11-му році він вже дав нам перший плід. Так що він вже більше 10 років у нас. І перший раз за ці більше, ніж 10 років була тля на ньому. А так за всі роки шкідників, ні хвороб, ні шкідників в нього нема ніяких.
Можливо, ще треба чимось оприскувати для більшого опилення, я не знаю. А можливо, було б добре, якби, можливо, було б два куща поруч росло. То, можливо, опилювання було б краще. Ну, знаєте, це так, там скільки зароджується штук цих гранатів, ми то дітям передаємо, то самі куштуємо, то друзів пригощаємо, та й все, в принципі. Зараз в наших краях гранатом нікого не здивуєш. У нас вони вже ростуть багато в кого. Раніше все-таки вони росли рідше, чим зараз. Ну, якщо раніше у нас навіть було до мінус 20 взимку, то зараз це у нас таких морозів нема. Тому так, тому хто хоче купувати, думайте, не вірте, що вивели зимостійкі сорти. Нема таких. Всі вони не зимують. Жодного сорту нема зимуючого. Так що перед тим, як купувати, подумайте, чи варто воно того, чи будете ви з ним возитись, носитись. Ну, от і все. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде Україна. Смерть нашим ворогам. І всім пока.